пішаки B3, B22, E4, F3, G2, H2. Старший тренер-викладач відділення шахів ДЮСШ номер 3 Олександр Шевчук займається з 14-річним Ярославом Шевченком. Займається Ярослав 6 разів на тиждень, по 3 години тренування, відповідно. Ну, це одна частинка, там, рішення певних завдань. Ось, ну а так, знову ж таки, функціонал тренування, він дуже великий. Зі слів Олександра Шевчука, Ярослав – перший хмельницький шахіст, який став призером юнацького чемпіонату Європи. В нас був в 15-му році Разін Вадим, він третє місце посів на чемпіонаті Європи в швидких шахах. Але це серед дорослих. Юнацьких чемпіонатів не було за все життя шахів Хмельниччини. Цього року в Чехії вихованець Олександра Шевчука виграв особисте срібло і командну бронзу. Якщо трошечки би піднажав, міг би і посісти перше. В команді хвилювання трошечки дали про себе знати, але ті партії, які він мав би потягнути команду, він це зробив. Грі в шахи Ярослав Шевченко навчається 8 років, наразі в 3 тренерів, у 2 з яких онлайн. На перше тренування, розповів, його привели батьки. Батько побачив, що ніби є якісь здібності в грі, ну, в грі в шахи, тому привів в цю дитячу-юнацьку спортивну школу, я почав грати. За кілька років, згадує Ярослав, почав брати участь у змаганнях. Спочатку місцевих, потім всеукраїнських. Найдовша з його партій тривала 6 годин. Всю партію потрібно тримати як спокійно, всю партію грати. Напевно, не спішити і розуміти, що ти всю партію можеш бути так думати. У спортсмена є фаворити серед шахових фігур. Кінь – така найцікавіша фігура, тому що вона ходить як букву Г виходить. Дві клітинки вперед, а одну вліво чи вправо. Тому така фігура цікава. Кінь може якось неожиданно ніби якось допомогти або зруйнувати все. Зараз дев'ятикласник Ярослав Шевченко має звання майстра спорту України і хоче, розповів, підтвердити звання міжнародного. Цьому, впевнений тренер, сприятимуть і спортивні вміння шахіста, і його характер. Дуже-дуже спокійний, такий флегматик. Трошечки йому наглості такої не вистачає, ну такої спортивної, знаєте, впевненості, наглості такої. Ось. Тому він, ну, ідеально, ну, тобто, враховуючи всіх чемпіонів світу, якщо так взяти, то по темпераменту саме 75% є саме такими флегматиками. Ярослав каже, гра в шахи багато чому його навчила. У різних ситуаціях я зазвичай спокійно приймаю рішення. Я зазвичай, якщо розумію, що я щось, зараз щось зроблю, то які будуть наслідки далі. Яку професію обере в майбутньому Ярослав Шевченко, каже, поки не знає, та місце шахам там знайдеться обов'язково. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.